Гуманітарний коридор із Харкова може бути замінований ворогом. Про це повідомляє віце-прем'єр-міністерка України Ірина Верещук. Зокрема, у дописі йдеться, що за даними агентурної розвідки, по маршруту погодженого гуманітарного коридору Харків-Мала Рогань на тимчасово непідконтрольній території є ознаки підготовки росіян до захоплення гуманітарної колони з мінуванням шляху. Тож вона закликала відповідальних осіб вжити заходів безпеки. А також Ірина Верещук вимагає від російської сторони припинити провокації та цинічні порушення міжнародного гуманітарного права.